Заправте своє авто на АЗС Shell. Отримайте картку клубу Shell Smart і максимум переваг. З цією карткою ви зможете день у день із року в рік заправлятися якісним пальним, накопичувати бали та обмінювати їх на подарунки з каталогу Shell Smart, яких більше сотні. Від фірмової кепки Ferrari до елегантного ноутбука. Отримайте картку клубу Shell Smart на будь-який АЗС Shell. Shell. Максимум переваг від кожної краплі.